У Миколаєві масовими акціями протесту погрожують яхтсмени. Ось уже два тижні державний порт поглиблює дно у Бузькому лимані. Роботи проводять у своїй акваторії, а ось мут та сміття скидають сусідам у бухту місцевого яхт-клубу, розповідає Кирило Щишин. Це причал одного з миколаївських яхт-клубів. Тут пришвартовані приватні яхти, поряд дитяча спортшкола. Вже майже два тижні сюди скидають мули, які піднімають дна акваторії морського порту. На фарватері яхт-клуба производится сброс грунта. Причем ни вправо, ни влево, а именно на фарватере. Ни одна из яхт уже на сегодняшний день, потому что ребята проходили на яхтах, замеряли глубины, они не позволяют им выходить из бухты. Один інцидент через це вже трапився, розповідають спортсмени. Один з екіпажів нещодавно сів на мілину. Та замість допомоги судно, що здійснює поглиблювальні роботи, протаранило яхту спортсменів. Несмотря на те, що у них були знаки, вони предупреждали про те, що сидять на мілі і не можуть здвинутися, їх бортом ударили. Яхтсмени взялися шукати правду. Почали виходити на акції протесту до обладміністрації. Вимагають припинити свавілля портовиків. Там знаходиться пляжна зона, де дихає весь корабельний район. Тобто висипання цього ґрунту потім повлече за собою таке, як прибережна зона просто заросте травою. Вся таблиця Менделєєва, все, що роками зливалося, збрасувалося з судів, стоящих в порту, це вивалюється туди. Зараз на пляжі вже знаходитися невозможно від запаху. Керівництво порту коментувати ситуацію на камеру відмовилось. На сайті розмістили прес-реліз, де зазначили, на днопоглиблювальні роботи мають всі дозволи. Щоб розібратися у проблемі, депутати скликали позачергову сесію міськради. Проте портовики їх проігнорували. Яхтсмени влаштували другий пікет. Единственное, что положительно, нам сейчас выдадут полный комплект документов, которые есть копии документов, которые есть у администрации, потому что не все документы на сегодняшний день доступны. Ці документи яхтсмени передадуть юристам, планують через суд заборонити днопоглиблювальні роботи. А тим часом попереджають, влаштують масштабні акції протесту як у місті, так і на воді, аби змусити портовиків припинити скидати мул в бухту і прочистити фарватер для яхт. Кирило Ющишин, Ігор Попов, новини телеканал «Інтер» Миколаїв.